Ну що, по 5 капель? Перша капля для розгону. Друга капля вся моя. Третя капля по приколу. А четверта для коня. П'ята капля остання за наші бажання. П'ять капель. Переворот твого світу. Цей подарунок 75 гривень на рахунок. До 5 травня підключись та говори з трьома номерами UMC-сім'ї за акційним тарифом 44 копійки за хвилину. Купуй модні телефони за святковими цінами. Siemens за 99 гривень та Nokia зі спеціальною знижкою всього за 169. А ще! Усім новим абонентам подарунок. 75 гривень на рахунок. Так. UMC. Найкращий зв'язок доступний усім.